До Дня Соборності України у нашому місті запланована низка тематичних заходів, яку відкрило сьогоднішнє свято під назвою «Соборність – свято єдності українського духу». Урочистий захід відбувся в музичній школі імені Леонтовича. Основне, що стукає завжди на серце, починаючи з тисячоліть тому, це об'єднаність наших земель, що це наша земля, вона не подільна, вона не порушна. І тому сьогодні ми відкриваємо в музичній школі захід дуже важливий. Це єдність духу українського, це соборність нашої землі. На захід запросили творчу інтелігенцію міста, робітників культури, істориків, інших поважних гостей. Першим слово надали заступнику красноармійського міського голови Володимиру Балашову. Ця дата увійшла в історію нашої держави як свято незалежності, свято єдності. Всім бажаю здоров'я, всім желаю мира, злагоди, взаєморозуміння між нами, бо ми всі один народ, одна наша нація, ми всі українці. А ось на роль ведучого запросили нашого земляка, гостя із Луганська, режисера-постановника Володимира Пушного. В День Соборності України об'єднується український народ, а нам потрібна єдність, ми повинні йти всі разом в місті, не ділитися, тому що це основна ідея цього свята – це одна родина, одна сім'я, одна соборна Україна. Лектор-методист Центру українознавства провела екскурс в минуле, ознайомила присутніх з історією і культурою української нації, пояснила значення соборності. Говорили також про великого кобзаря і про козацтво. А ось викладачі з вихованцями музичної школи підготували чудову концертну програму. Тут можна було почути і ансамбль народних інструментів, і українські пісні. Таке свято проходить у нашому місті вперше, але не востаннє. Захід, приурочений Дню Соборності України, планують проводити у Красноармійську традиційно.